Все готово у сім'ї Чірко для святкування Нового року. Є стіл і на столі, є прикрашена ялинка, але ж головне, за столом сидить вся родина. І зараз я попрошу голову родини Олександра Андрійовича познайомити нас зі своєю сім'єю. Тож, будь ласка. От Екатерина Івановна, наша бабушка. От. Це Людмила Ніколаївна, жена моя. Аня, дочь, і Саша, синочок. Старшая доченька сейчас учится в университете в Харьковском политехническом. Ну, зараз буде таке велике свято за кілька днів, це нове тисячоліття. А ви пам'ятаєте, як ви святкували свій перший Новий рік разом? Пам'ятаємо. Це було в 1979 году, 21 год назад. Ну, 21 год ми впервые вместе отпраздновали Первый Новый год. А вы можете прогадать этот Новый рік? Да, мы были на Огоньке, на заводе «Красный луч». Дискотека была новогодняя. Одружилися Людмила Миколаївна та Олександр Андрійович 28 грудня. Тобто подружжя Черко зустрічала свій перший спільний Новий рік одразу ж після весілля. Поступово складалися і новорічні сімейні традиції. Традиції, як висловився Олександр Андрійович, майже як у кожній радянській родині. За святковим столом багато друзів. Добре вино, перед вживанням якого хазяїн дома скаже тост із побажанням щастя і вдачі всім гостям. Але в сім'ї Черко у новорічну ніч не тільки чимало гостей. Насамперед, це свято із нетерпінням чекали діти, а їх троє – Оленка, Ганночка та Сашко. Звичайно, батьки хотіли зробити новорічну ніч казковою і незабутньою для них. Обов'язково були подарунки. Я ложила, когда были маленькие, в тапочки. И они знали об этом, и вставали утром, и сразу именно в тапочки смотрели. А когда подрастали, конечно, я сама видела, какие у них были мечта какая вот детская. Ну, в основном, конечно, это были книги. Уже когда уже в подростковом таком возрасте, это были книги. Ну, а потом, когда уже взросли, это, конечно, была уже одежда. Мои дочери обязательно косметику уже заказывали. Людмила Миколаївна із гордістю та любов'ю розповідала нам про своїх дітей. Як вона висловилася, вони – найголовніше її захоплення. У мене от на рідкість дуже послушні діти росли. Настільки послушні, що вони мені навіть от хлопот не доставляли. Якщо от я сказала стояти на місці, вони будуть стояти. І тому таких каких-то поступках не було таких поступків. Я вообще вот восторженная мать, я всегда с восторгом отзываюсь о своих детях, я ими так горжусь. Конечно, они меня огорчают иногда, но мне очень трудно быть вот к ним сильно требовательными. И когда они меня даже не слушаются, я им это прощаю, я даже на них не обижаюсь. Вони мені стільки радості дають. Діти у сім'ї Черко різні. Кожний із своїм характером та захопленнями. І, звичайно, вони не можуть не бути схожими на своїх батьків. Ну, я думаю, от Лена така ж от настойчива. Я завжди, от так от у мене сложилось, що я завжди чого-то добивалась, чого-то я хотіла, к этому стремилась. От точно так же Лена. Ну, Аня, наверное, от ее веселье, вот это тоже мое, я всегда участвовала и в школе, и в конкурсах, в этих вечерах. И вот она точно так же сейчас, и мне приятно наблюдать за ней, какая она раскованная, какая она умничка. Ну, а Саша, я смотрю, это черты характера моего мужа. Он такой сдержанный, всегда серьезный. Серьезный, ну, все-таки сильно робкий он. Но я таким не был в молодости, в юности, в его годы. Я больше был на спортивной площадке, больше времени проводил на улице, чем за уроками. А он больше времени за уроками проводит, за книжками. Хоч молодший Сашко і не займається спортом, але він – палкий вболівальник. Особливо подобається хлопцю футбол. Раніше вони з батьком оболівали за одну команду – київське «Динамо».
А потім, після того, як динамівці почали частіше програвати, ніж перемагати, Сашко сказав: «Ні, це не команда». І тепер хлопець – прихильник Шахтаря. До речі, хочеться сказати ще про одне з захоплень Сашка. Він полюбляє куховарити. Я спочатку не вміла готувати. А як ти вчилася? Після школи пішов однокласнику. Ну, там задержався, там музику послушали. Він говорить: хочеш їсти, що-нибудь зараз готовлю? Хочу. Ну, зробив яєчницю там з томатною пастою. Я сначала вообще не умел готовить яичницу, вообще не знал, что это такое, даже томатная паста. Ну, потом решил сам попробовать. Получилось. Потом, ну, это уже фантазия. Если есть картошка, можно сварить, что-нибудь добавить. Ну, чеснок, майонез, это все же основная часть. А тебе подобается? Конечно. Отже, молодший Сашко – різнобічна людина. Спортом цікавиться, добре вчиться, сім'ю, якщо потрібно, нагодує. А ще він дуже любить читати. Любов до читання подарувала дітям мати. Людмила Миколаївна любить читати все. І класичні твори, і детективи. Навіть іноді бере у дочки Ганочки підручники з історії, географії. Отже, мати навчається разом із своїми дітьми. Хоча Людмила Миколаївна розповідає, що все життя їй довелося вчитися. У школі, технікумі, під час роботи на заводі «Красний луч», а після закриття заводу оволодівати спеціальністю бухгалтера, вчитися роботі з комп'ютером. І все виходить у Людмили Миколаївні. А схильність до навчання передалася дітям. Родители Людмила Николаевна и Александр Андреевич огромное внимание уделяют воспитанию своих детей. Старшая дочь Лена учится в Харьковском политехническом университете. Аня учится в 10 классе и будущая претендентка на медаль. Она участница многих городских олимпиад по биологии, по украинскому языку, по русскому языку. Пишет стихи. Саша учится в 8 классе. Он любит играть в шахматы и учится замечательно. Эта семья очень дружная. Дети отличаются воспитанностью, взаємоподдержкою, взаємопоніманням, і з ними легко знаходити общий язик. Як ми вже знаємо, Ганночка пише вірші, і деякі з її творів, звичайно, присвячені матері. Мерцання звезд сліпит мені глаза. Я не смогу увидеть нічого, но я услышу, как твоя сліза не зможе не задіти сердечко моего. Ти в трудный час всегда помочь сумеєш. Я знаю, що наверняка любовь к тебе моя не стоит, если в моей руке твоя рука. Ты будешь сердце у меня, весь жизненный мой путь. И я люблю тебя, и это не забудь. И пусть расстаться нам с тобою суждено и надо. В моей душе и счастье, и в беде ты будешь все равно со мною рядом. Ганночка, як і старша сестра, мріє стати студенткою Харківського політеха. І взагалі Олександр Андрійович не уявляє майбутнього своїх дітей без вищої освіти. До речі, саме завдяки навчанню, можна сказати, і утворилася сім'я Черко. Яким чином? Молода дівчина їхала із технікуму з валізою дуже важкою від підручників. Ми з приятелем їхали із спортзалу, була вже, це було десь теж в це час, в декабрі, місяць, от, январі, був мороз. От. Мы подъехали, в автобусе ехали. Смотрим, выходит девочка маленькая. Вот это Люся. С большим чемоданом, там их полно. Ну, а тут темно уже, никого на улице нету. Мы говорим: девушка, давайте мы поможем вам донести ваш чемодан с книжками. Она говорит: не-не-не, я тут недалеко живу, и побежала. Ну, мы потихоньку идем, курим сзади. Прошли метров 200, она стоит, отдыхает, чемодан на полу стоит, на снегу. Мы говорим: ну что ж, бежала, давай поднесем. Кто такая, где живешь? Та вот здесь и здесь. Вот и так познакомились. Людмила Миколаївна розповідала, яку допомогу весь час і насамперед виховання дітей вона отримувала від свого чоловіка. Але останні 2 роки, як зізнався Олександр Андрійович, йому доводиться більше часу проводити на роботі, ніж вдома. Да сейчас вот 2 года уже работаю директором управления коммунальных котельных, и времени практически нету на семью. Утром ухожу 6:30 и прихожу в 7, 8, 9 вечера. Тобто забезпечити тепло у хатах – це ваш обов'язок?
На весь Красний Луч, так? Практично на весь Красний Луч. Наша програма виходить в ефір 28 грудня. У цей день в родині Черко свято. 21 рік утворення сім'ї. Щоб побажати їм у цей день напередодні нового тисячоліття. Згадую, що на острові Кіпр є така новорічна прикмета. Перша людина, яка увійде в дім після Нового року, повинна принести з собою велике каміння і сказати хазяям так: «Нехай золото розміром із це каміння опиниться у вашому домі цей рік». Ми приєднуємося до кіпрських побажань, а ще бажаємо сім'ї Черко, щоб щастя увійшло в ваш дім та заполонило всі його куточки, щоб діти продовжували радувати батьків. А у 21 столітті, коли прийде час, хай подарують їм не менш слухняних та талановитих онуків.